треба отак паутину збирати. Ось, що коїться. Пивоваренка. Рік. Заброшена стоїть. Комп'ютер пошубашив. Рік вже як стоїть пивоварня, заброшена. Як посливали все пиво під бомбежками, під обстрілами. От. Так і зачинили. Двері, все заброшено, все закинуте, все в паутині. Треба убирати. Ну що, почали. Все треба виносити. Да, ретельно мити. Сталевою щіткою чи мочалкою, як правильно зветься, приходиться відтирати, бо бруд, кальцій, все так наросло, що не відтирається нічого. От вже запустили монітор, комп'ютер, керування всіма процесами. Насправді тачпада нема, тачпад пошабашив. Ну, зараз от
мишкою можемо трохи. О, запустили. Працює. Працює це добре. Все потроху налагоджується. Ось, скоро все помоємо, продезінфікуємо і почнемо варити смачнюще харківське пиво. Кіс-кофеїнчик. Опа. Це трешатина. 2 тонни. 2 тонни пива. Дві тонни у каналізацію. Та я тебе. Опа. А ти хто? Я Півко. Півко. Знімаємо сита. Будемо чистити під ситами. Бо чувствую, що щось там завелося. Забруднило. Трохи під цитами заросло. О, такими квашеними помидорами. Чудовий запах. Ну що я вам скажу, друзі? Смак чудовий, ну дуже кисло. Томатне гозе перетворилось на томатний саур. Ну дуже потужний. Горлянку аж пече. Вся гума злазе. Ось. Як стара шкіра. Будемо купляти нові шланги і міняти. Дубова щепа. Настоювався імперський стаут. Ну що, друзі, майже за рік перша варка у нас. Що, починаємо першу варку? Да! Да!
підварочка. Тонна. Триває перекачка. На фільтрацію. Так виглядає робота класичного вирпуву. Оце ж уже пахне броварнію, бродінням. Це такий аромат, що... Ось так моємо гарячим лугом. Леді і джентльмен, підготовка ракети до драйхопу. Що ми будемо драйхопити? Апу, American Pale Ale.